Привіт, колеги і колежанки. От такий пакуночок. Такий пакуночок мені прийшов. І давайте разом ми розпакуємо. Звичайно, я його вже розпаковував на новій пошті. Включав, пробував. Бо треба було розрахуватися. Так як вас там не було, я спеціально разом з вами зараз розпакуємо і подивимося, що в нас тут є. Так, що в нас тут є? Документація. Мова йде про Foredom CC30. Там їх є, якийсь є потужніший Foredom іншої марки. От, але я зупинився на цьому, він там доступніший по ціні, і мені достатньо пощупати, як я буду з ним працювати. От такі якісь бірочки. Документація. Все на інгліші. Так, тут у нас серії. Якась інструкція. От тут насадки різні, які можуть бути. От візиточки, в дядька якого я брав. Це є Ніколай. То в Харкові він, кому цікаво, тут нажмете собі стоп-кадр, подивитися. Він торгує такими машинками і дав він ще візиточку жіночки. Так як він пояснив, яка торгує насадки на гравьори. Там же в Харкові на Барабашово вони продають і також можуть. Він дав мені для того, щоб, можливо, мені треба буде щось вибрати. Тобто він це казав без проблем. От такі візиточки. Ну що хочу сказати? Хочу сказати, що перед історією трошки з'явилася така потреба в такому гравьорі, в такій бурмашинці. Є різні варіанти, над багатьма думав, гадав, навіть там в групі писав, порадьте мені. Тобто я мав досвід трошечки з машинкою, така якась в мене фермерська, типа Дремеля, якась така проста, китайська, дешева. Там треба було для певних задач, колись купив років, не знаю, 8 тому. Він ще є, але він такий дохлий. От. А тут прийшлось, є робота по клену, треба працювати, дрібна, і переглядав різні варіанти, порекомендували мені Foredom, різні машинки є, одні кажуть Китай, другі кажуть не Китай, треті кажуть, що це Америка, тобто багато різної інформації, в кінцевому результаті я зрозумів, як мені пояснили, що це американський бренд, але виготовляють його в Китаї. В Китаї виготовляють його також на різних заводах. Є дуже простенькі, є не дуже простенькі. Не знаю, я взяв такий, так якби, середній сегмент. От. От така машинка. Сама болванка. Ось ця. Не знаю, продавець мене запевняв, що це машинка 230 Вт. Скоріше за все, він мав на увазі 230 Вольт. Я ще перепитував, бо в різних виробників там є 180 в основному Вт. Така машинка. За потужністю. От. А він мене запевняв, що 230. Окей, ладно, я думаю, 230. Але я спілкувався, ніби достатньо приємна людина. Розтолкував, пояснив. От. Загалом, от така машинка. Хоча навіть і пише, що це там USA, там, USA. Чина не пише. До речі, що так ще зауважу, що не воняють пластмаси. Знаєте, зазвичай буває, пластмаса воняє, резина воняє, а тут достатньо не воняє. Я знаю, побачимо в роботі. От. Тут серійні номера і так далі. Тут навіть не вказано, ніде не вказано
потужності. Єдине, що це 20 тисяч поротів максимально. Вольти 230 ампера. Ну, от такий тут шлангом. До речі, радив мені змастити цей шланг, цей, як він ще правильно називається, кабель, трос. Радив, що краще змащувати те є спеціальне масло для спідометрів. Типу, тим добре змащувати. Не знаю, напишіть, можливо, хтось, у когось є досвід, чим саме краще змащувати. Так. Це один варіант. Так, тут в нас іде також наклеєчка. Такі серійні номера, штрих-код, і ще нічого нема. Так. Насадка ця, кулачковий патрон. Він, по-моєму, максимально 4 мм в діаметрі зажимає. От. Так, зразу ставимо. Просто має вставлятися. Така направляюча. Ну все. Так, окей. І педалька. Педалька. Пластмаса. Що також мене щось запевняли, наскільки я пригадую, що це якийсь метал, пластмаса, метал. Знаю, ну це пластмаса. Ну знову ж таки, запаху такого немає. От напис. От. Так, ну от така машинка. Що тут воно вставляється? Ця лапа, це є регулювання оборотів. От. Спочатку під'єднюється в мережу. І через отакий папка-мамка з'єднюється. Є от в мене стара штанга від старого бурчика. Ну от, зовсім інша справа. Так, під'єднюємо в мережу. Перший пуск. Окей. Буде кинути на підлогу. Ну, для мене це так досить незвично. От, але попробую. Попробую працювати. Фрези ще тільки мені прийдеться купити. По ходу розберуся. А от маю таку ще стару фрезочку. Колись давно купляв. Трошки тут підпалена. Ну, якраз є нагода попробувати. Просто вставляється, там є якийсь опор. До опора я вставив. Затягується ключиком.
Досить удобно. Кулачковий патрон. Тому що можна будь-яку оснастку зафіксувати тут. От. Ну, от така машинка. Так як мені треба буде гризти клен. Клен, як ви знаємо, дерево твердюще. Ми зараз спробуємо на... Чуть пальця собі не відсмолив. Треба бути обережним до того патрона. То не стамески. Вірніше, то мені не стамески. Ну от, шкребе. Нормально шкребе. Хорошу фрезу ще дати, і можна працювати. Ну, взагалі, в принципі, я довольний на сьогоднішній момент. Фреза така дешева, на базарі купляв. Зараз я куплю більш якісніші фрези. І буду працювати. Якщо є комусь щось порадити мені, там, скажімо, за доглядом, можливо, цим тросом, як правильно доглядати. І так далі, можливо, є якісь такі підводні камені, що стосується цієї машинки. Пишіть в коментарях, буду радий прочитати якусь цікаву думку. Цікаву пораду. От. Що стосується фрез, можете написати також. Буде не зайвим. Бо я в цій справі якби новачок. І буду зараз... мається на увазі новачок в справі такої механічної обробки. От. Але знаю, що ця штука достатньо помічна. Багато майстрів користується тим. Ну і я в тому числі тепер буду користуватися. Все. Якщо сподобалось це відео, ставимо лайки і пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Все, окей.